Вірус не обирає між бідними і багатими, між країнами і областями, між районами, містами і селами. Вірус безпощадний і страшний усім. Закарпатська Рахівщина не виняток. Тут вже зафіксовано кілька випадків COVID-19. І в ці нелегкі часи надважливо подбати про тих, хто зараз на передовій боротьби із небезпечною хворобою, про медиків. Днями лікувальні заклади Рахівського району отримали чергову партію дезінфікуючих та засобів захисту. Чергова допомога від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Це засоби дезінфекції, засоби індивідуального захисту, вкрай необхідна допомога. Сьогодні медики потребують допомоги, і цю допомогу у частині ми отримуємо від нардепа. Велике спасибі йому за це. Враховуючи епідситуацію в Великому Бичкові, де вже зафіксовано більше 10 випадків COVID-19, а також смерть лікаря місцевої амбулаторії, наразі надважливим завданням є подбати про тих, хто залишився на передовій боротьби. Місія у нас – тримайтеся карантину, не виходіть лишнього разу. Ну, люди стараються, але не більшість. Мабуть, ця ситуація зараз у нас у нашому районі Великому Бичкові трошечки їх насторожить. Будуть більш серйозно відноситися вони до цього. Дуже їх просимо, аби вони і нас берегли, бо бачать, що яка ситуація, берегли себе, своїх дітей. Без карантину ми не справимося. Я думаю, що засобів захисту не буває в достатній кількості. Поза як кожен лікар, він є тим бар'єром, який не пускає інфекцію до нас і приймає цей удар на себе. Тому першим ділом ми повинні думати про свою власну гігієну і захист себе, а в основному про захист наших лікарів. Тому максимум зусиль як органів влади, так і населення треба прикласти для того, щоб наші лікарі були ультразахищені. Дали нам, бачимо, костюми зараз, ну, дали нам антисептики, дали нам, бачу, масочки. Дуже нам треба, це нам пригодить. Бо ми таки кожні 2-3 годинки маски не мали можливості міняти. Кажу так, як є. Ну, зараз думаю, що трошечки ситуація покращиться в нас. Враховуючи спалах коронавірусу у районі, Рахівська районна лікарня перейшла у обмежений режим роботи. На даному етапі наша лікарня перейшла у режим повного карантину, оскільки маємо спалах ковіду у Бичківській селищі міського типу Великий Бичків. Пріоритетом організації роботи – це захист нашого медичного персоналу. І щоденно є потреба у засобах індивідуального захисту. Директор районної лікарні розповідає, що, на щастя, допомога із захисними засобами є. Їх систематично поповняють. Засоби захисту – це щоденна потреба, і зрозуміло, що вона має поповнюватися, і одномоментними допомогами повністю потребу не забезпечиш. Але дякуємо за те, що це спланована робота, і нам завжди своєчасно допомогу надають. Про епідситуацію та карантин у СМТ Ясіня розповів нам селищний голова. У селищі ситуація поки що, слава Богу, що Богу слава, нема у нас коронавірусу, і в сусідніх селах теж нема. Але саме головне, що є, захистити медиків. Всіх привітати і передати від Василя Васильовича слова подяки за те, що ви робите. Що ви тісно на передовій зараз, такий непростий час. Здоров'я вам! Якщо ми не захистимо лікарів, то тоді населення наше потерпить страшенний удар. Так що ви будьте майсмілі у всіх костюмах. Значить, лікарня наша, в принципі, медпрацівники стаціонару мають достатні кількості масок, де засоби. Довезли нам сьогодні захисні костюми. Звичайно, нам би потрібно ще щитків або захисних окулярів, в першу чергу, щоб ми могли з хворим контактувати. Ну і, звичайно, респіратор, бо ці маски, вони теж непогані, але респіратори, вони кращі, тому що вони затримують навіть частинки вірусу. Тепер вже будемо якось почувати себе вільніше, тому що як йдемо в вогнище, треба і лікарю відповідно одітися, і медсестрі, і щоб якось почувати себе впевненіше. Захисних засобів і справді не буває багато, адже термін їх придатності мінімальний, та сподіваємося, небайдужі і надалі поповнюватимуть цей вкрай важливий лікарський арсенал. До слова, всі лікувальні заклади Рахівщини отримали засоби захисту для медичних працівників завдяки нардепу України Василю Петьовці.